153 громадян України виявили бажання евакуюватися з Афганістану. Як повідомили спецскору у Міністерстві закордонних справ, дипломати підтримують з ними контакт. А на летовищі Кабула стоїть літак, який має евакуювати наших співвітчизників. Утім, нині на території Афганістану діє заборона на польоти цивільних суден. І наразі ситуація в аеропорту залишається неконтрольованою. Евакуація відновлюється. З міжнародного аеропорту Кабула, який напередодні штурмували тисячі людей, вилетіло вже більш як десяток військових бортів. Світ облетіло фото, зроблене напередодні. Приблизно 640 афганців в одному американському транспортнику, втричі більше дозволеної норми. Вони вдерлися до літака самі, і команда вирішила ризикнути, нікого не висаджувати. На цьому ж летовищі і наш український борт. Але цивільним літакам поки що дозволу підніматися в повітря не дають. Міністерство закордонних справ повідомляє про 120 українців та членів їхніх родин, які хочуть евакуюватися. Серед них і ці 12 контрактників приватної військової компанії, відео з якими потрапило в соцмережі. Адміністрація навіть перейшла на їхню сторону. Смотри, махаєте. Чую, короче, мы реально, я думаю, что здесь военных вообще нету, смотри, ни одной души. Это пи***а. Міністерство закордонних справ відомо про 12 українців, які зараз знаходяться на колишній військовій базі в околицях Кабула. Наше посольство підтримує з ними регулярний зв'язок і надасть інструкції про подальші кроки, щойно з'явиться можливість евакуації. Напередодні таліби займали покинутий президентський палац. Тепер, поки не стоять на блокпостах, розважаються на спорожнілих атракціонах та в тренажерних залах, не випускаючи зброю з рук. Колишнім держслужбовцям обіцяють амністію і закликають їх повертатися на роботу. Американська знімальна група телеканалу CNN ризикнула у притул наблизитися до американського посольства в Кабулі. Їх зустріли капкуючи, але мирно. Вони вигукують «Смерть Америці», але водночас виглядають доволі дружніми. Це чудно. Таліби мирно спілкуються не лише з американською телезіркою, замотаною в хустку заради власної безпеки. Вони з'являються в ефірі одного з найбільших місцевих телеканалів. Його теж веде жінка. І твердять, усе, що про них казали – чутки. Жінкам дозволять працювати, доки вони пристойно поводяться з чоловіками. Однак достатньо послухати вимоги, які таліби висувають до жінок. Носити чадру, що геть закриває обличчя, якщо вчитися, то в приміщенні, відділеному від чоловіків – стає зрозуміло, в новій реальності Афганістану жінка знову стає цілковито залежною від чоловіка і за непослух ризикує накласти головою. Талібан увійшов у місто. Я збираюся тікати. І ще один жіночий погляд, наляканий до смерті. Вулицею Кабула рятується режисерка, чий фільм про вагітність та аборт 2 роки тому потрапив на Каннський фестиваль. Тому нічого хорошого від талібів Сахра Карімі не чекає. За неї заступаються колеги, режисери з Індії та Ірландії. Якщо Талібан прийде до влади, писала Сахра 5 днів тому, він заборонить мистецтво. Останні зняті нею нічні кадри з аеропорту, де чути постріли. Залишити Афганістан їй допомагала Україна. Зараз режисерка приходить до тями в Києві разом з родиною. Досі не можу повірити, що це відбувається. Моліться за нас. Люди у великому світі не мовчать, вони йдуть убивати нас. Страх за своє життя і долі рідних напередодні змусив тисячі афганців буквально кидатися під колеса літаків. У відповідь на шквал критики президент Сполучених Штатів Джо Байден звернувся з промовою до народу і поклав відповідальність за те, що відбувається в Афганістані після виводу американських військ, на уряд та армію Афганістану. Якщо Афганістан не спроможний чинити бодай якийсь реальний спротив Талібану зараз, це означає, що ще один рік, а потім ще один рік, або ще 5 чи 20 років американської військової присутності не можуть нічого змінити. Тим часом три великі американські газети «Нью-Йорк Таймс», «Вашингтон Пост» та «Уолл Стріт Джорнал» звернулися до президента та його адміністрації з проханням допомогти евакуювати місцеві редакції та родичів журналістів. Загалом це 2,5 сотні людей.